Дженн Морган. Якщо ви пригадаєте фільм «Самий обаятельний і привлекательний», там є розкішна фраза. Минути ожидання дають мужчині можливість лишній раз спокійно подумати. Хватить думати, мальчики, вона не запізнюється. І це дуже класно. На дивані програми «Гутен Морган» Настя Приходько самого ранку. Привіт тобі. Добрий ранок. Настя, дуже рада тобі. І ти молодчина. Ще тільки проснулися, ти вже при повному параді і в нас в студії. Скільки часу тебе займає підготовка? Та дуже мало. Я вже звикла до цього, що треба все робити швидко. Все швидко? Все ти знаєш, із дитиною, із собою, всіх построїть, покормити і вийти зазвичай з дому, так? Так. Ну, насправді, слідкувала за тобою, як і всі, тому що і вболівала за тебе на Євробаченні, і дивилася, як тебе кліпи знімаються. Ти так часто міняла свій стиль, то ти була такою жорсткою рокершею в чорному. Потім ти така була зовсім жіночна, в сукні, з прическою, укладкою, вся в бльостках. І навіть я знаю, що знімали кліп нещодавно твій, так? Наряжали Настю в платці, в результаті зняли все, одягли футболку і поставили майже без мейкапу на точку, так? Та це дуже гарно, це ж природньо. Ні, так це круто. А чому так прийшли до цього? Тобі не подобається сукні, чи ти себе так комфортніше почуваєш? Ви розумієте, хотілося щось нового, щось зробити таке, щоб мені на душі було гарно, було добре. Тому що хотілося вийти з цього образу, тому що є вже так, актори дуже багато кажуть, що коли вже образ починає поїдати людину, треба з нього виходити. Тому я хотіла все змінити. Хотіла навіть футболки, оголені ноги, хотіла, щоб волосся було інакшого кольору. І хочу далі робити все, щоб відійти від рокерши, від чорних суконь у пол, чорних очей та червоних губ. Все, така спокійна. Ну, слухай, на зйомках, кажуть, ти стояла на одному місці, на одній точці 12 годин. Ну, такі були умови. Як ти це витримала? Ти ж така непосидюча, я знаю. Боже, це було жахливо. Але робота є робота, і треба було робити. І, насамперед, я дуже задоволена, тому що це видатний для мене кліпмейкер Євгеній Тимохін, який зробив цю роботу. І я дуже йому вдячна за те, що... Хай воно було складно, але я вважаю, що це моя найкраща робота з усіх. Я думаю, що в такий момент треба казати, дами і господа, внимання на екран, давайте подивимось на викліп від Насті Приходько, так? Настя Приходько, не Анастасія, Настя. Анастасія. Ви забули, я кажу зараз. Анастасія Приходько і її новий кліп «Половина пути» для вас в Гутен Морган. Ексклюзив.